відіскоп. Матч металіста проти Легія, а тут все очевидно, фаворит якраз Легія. І тому, що вона добре виступає, і тому, що врешті-решт вона мала грати в Лізі чемпіонів, тільки невдалий збіг обставин призвів до того, що команда туди не потрапила. Ну і найголовніше, що у них все нормально. А металіст, ми бачимо, що відбувається з командою. Останній поєдинок особливо. Вони можуть тільки старанням щось брати. Грати, ну якщо матч з Ворсклою, це 0-0 і 0-0, в якому не було моментів. Йдуть люди, а хто не пішов, той думає, куди піти. Вже Шав'єр поїхав, кажуть, бідаки зі здоров'ям погано. Ну, зрозуміло, поїхав і підлікується, думаю, що вже і не повернеться. Всі інші теж чекають, коли прийде зима, коли просто може буде розбігтися, знайти собі, де грати. З таким настроєм здобувати глобально результат нереально. І навіть якийсь локальний результат дуже важко здобути металісту. Тому поляки тут фаворити в цьому поєдинку. Ну і повірити в перемогу металіста надзвичайно важко. З таким настроєм. Ну, коли у тебе там один травмований, другий травмований, а інші порозбігалися, то вже можна говорити про те, що не вистачає ким грати. Вітіскоп. Спортивне відео.